дуже важливо, що громада дбає про те, щоб до об'єктів соціальної інфраструктури, до шкіл, до лікарень, до садочків були якісні дороги. Спільно з депутатським корпусом, спільно з головою громади прийнято рішення ремонтувати цю дорогу. Тут більше потрібно зробити вулицю, щоб перше, жителі нормально добирались додому. Друге, якщо, не дай Боже, десь хтось захворів, якнайшвидше добиратися до лікарні. Є таке прислів'я, що великий шлях починається з першого кроку. Відповідно, і тут ми починаємо від лікарні для того, щоб була зручність як для людей, так для лікування, так і для місцевих жителів. Це, в принципі, хоч дорога знаходиться в місті Лайнці, але нею фактично користуються всі жителі ОТГ, в тому числі і сусідніх ОТГ. Надіємося, це покращить як медичні послуги, так і якість життя людей.